Я про Дінбанк надати додаткові ще документи. Я їх не здавав у канцелярію. Дозвольте долучити їх до матеріалу справи. Ми зверталися до ВДВС, але вони нам не надали довідку про перерахування коштів на погашення заборгованості, тому ми надаємо свою довідку. Це платіжне доручення перерахування ВДВС банку суми на погашення кредитної заборгованості. Частково, так. І наша довідка, куди вони були зараховані, і яка сума. І це докази перерахування кредитних коштів з судного рахунку перерахування їх на тобі не є? Там всі є, куди, коли я перераховую. Всі платежки, всі куди, коли знімалися. Договір на відновлення та відновлення, тому тільки було зникає. Перерахування. Добре, звичайно, будь ласка. Ще, будь ласка, хто ще зараз? Ще щось. У мене довіреність була від роздобутька. В прошлий раз я передавала, значить, два векселя вона. Оригинали. Не вона, а він і вона. Там, да, там і Юрій, да. І пан, так? Хоч мати і син, але... Значить, у неї не було договору докладено, вона докладає договір. Один і другий договір. На тепер. Так. Прошу, бо я мені коли вже передавала все у нас. Так. Це акт, договір. Давайте по ходу. Там були помилки. Ра здобутька, вона виправила вимозі. Так, це один раз здобутька і другий. Договір поставки. І додає документи. Там копія накладних і договір і А. Ну, там все з помилка було з букви А. Так, тепер. Давайте домовимося так. Зараз зайдемо, будемо йти. Добре, добре. Я думала, що я дуром, свої всі. Дуром, котором питання. Поки що потримайте, будете надавати поки розгляду. Продовжуємо розгляд кредиторських вимог. Державний експортний імпортний банк. Додатково надав документи на документну корочку. Будь ласка, державний експортний банк. Поясніть. Ми повинні були надати довідки ВДВС, і ми все засідання про часткове погашення не надали. Нашу довідку і платіжна відомість ВДВС на перерахування цієї суми. Також ми повинні були надати докази перерахування кредитних коштів. Ми надали роздруківку з судних рахунків ТОВ МІК по всім трьом
кредитним договорам, які є додатками до генеральної угоди, генеральної кредитної угоди. Сума на погашення була зарахована 275 223 гривні 7 копійок. І розподілена на погашення виключно відсотків за генеральною кредитною угодою. Це була тільки одна сума, яка поступила на наш рахунок. Скажіть, будь ласка, згідно договорів іпотечних, договорів застави, яка сума забезпечена відповідно до погоджених сторонами в договорі іпотеки та застави? Повна заставна вартість за потечним, за всіми договорами застави 27 мільйонів 96 тисяч 900 гривень. 906. 906. 900 гривень, да? Да, так. А заявлені кредиторські вимоги на суму 44 705 194 гривень. Так, 44, 134, 350 і 14 копійок. Ви до реєстру вимог кредиторів внесли відомості щодо 4 червня, 6 червня і вимог, що забезпечує застава, треба до реєстру вимог кредиторів. Загальна сума ви розбили кредит, відсотки, інфляційні витрати і комісія і пеня. Ви відхилили частково, так, пеню, я бачу? Так. В зв'язку з чим? Помилка, розрахунки була. І пеня, і відсотка, помилка була. Тобто загальна сума кредиторських вимог зменшується? Не знаю, що це одразу... Ну, вийшло на уточнення вже суму. Це вже було уточнено? Це уточнено вже, так. І ви розглядали з урахуванням уточнення? Так. Боже, якщо по даному кредиторську вимогу скажете. Я не почув цифр черги. Значить, відношенні так званих їхніх пенів і інших у нас були дуже великі розбіжності. Я хочу суду довести, що Укрексімбанк відмовив мені просто навіть в прийомі для того, щоб ми могли узгодити. Під відео є. Мене не впускають в банк. Справа в тому, що я подав заяву, і ми подавати будемо ще, про вчинення кримінальних злочинів керівником. В відношенні сум я не можу узгодити, тому що мене не приймає ні київське управління, ні керуючий керівницький філій. Ну,
пан Кругловенко може підтвердити, що мене туди не впускають. Заборонено мені заходити на територію банку. Це є відео з інтернету. Тому я суми не можу узгодити. А що стосується, ну, матеріалу справи є відповідні кредиторські вимоги відповідного кредитора банку. Ви їх розглядали? Заперечення якісь були по сумах? Я не готовий сказати заперечення по сумах, тому що я не отримував цих уточнених, але у нас, коли під час ми судових розглядів, там вони виграли 66 мільйонів замість 44. Я так, основну масу 15 мільйонів визнаю повністю. Відношення відсотків, всі, які нараховані після того, як вони примусово стягнули гроші і заблокували рахунки, тобто з 1 січня 2014 року я не визнаю жодних. Ну, справа в тому, що кредитні договори не припиняють своє існування для повного погашення заборгованості. Правильно. Ваше чи дивіться, ось буде комітет кредиторів. Я надіюсь, після сьогоднішнього дня. Так? І перше, що ми подамо, ми змусимо цього арбітражного керуючого, значить, подати на відшкодування тих збитків, які самовільним припиненням кредитних договорів стягнуто 1,5 мільйона. Півтора мільйона стягнуто, і потім кошти, які призначалися на погашення, вони перераховували Дніпроолії і через виконавчу службу. У нас ідеться спори у других судах. Сьогодні засідання, на жаль, воно не відбудеться. Підроблені документи, порушені кримінальні справи, так що я тут суму абсолютно не можу зараз ніяк визнавати. Якщо порівняно з іншими кредиторами, то я готовий, в відношенні банку я не готовий. Думаю, що у нас буде арбітражний керуючий, ми зможемо поїхати в головну контору в Київ, сісти з їхньою безпекою, з їхніми цими, розібрати всі ці суми, всі ці їхні злочини, для того, щоб я міг ставати ще на відношенні керуючого. Ваша честь, я хотів сказати, що офіційно до нас ТУМІК не звертався щодо узгодження там процентів заборгованості чи щодо цих кредиторських вимог. До нас офіційно то не звертався. Я заперечу, бо у нас є докази. Будь ласка, надайте. Щодо цих кредиторських вимог, надайте. Значить, ми надамо, ви знаєте це відмінно. Ви особисто знаєте. Ви знаєте, ви особисто не могли мене провести до керуючого. Ви особисто мене не можете. Я кажу, що офіційно ви до нас не звертались. Як це офіційно? Щодо цих кредиторських вимог. При вас я прийшов, подав інформаційні запити, хоч один відповідь видали, нічого не дали. Дивіться, що ви знімаєте? Ваша честь, я прошу прощення. Ну, ви давали згоду на зйомку, відео. Нас попереджали про те, що буде... Відкрите судове засідання. Ну, це не засоби масової інформації. Я перший раз бачу. Ви давали згоду, ми кожен нас не предупреждали. Преса, ну, пожалуйста, так ми пред'явіть. Так ви представтеся, тепер я все я представлявся в суду. Да, представтеся. Я не зобов'язаний вам особисто. Я представився в суду, куди прийшов. Скажіть, будь ласка, тому що мені надоїли це, не дай Бог, це ще оп'ятниці казнокради, то я це, не знаю. Що це представник фонду соціального страху. О, казнокрад. Чи може так, давайте без... Ваша честь, я вас прошу. Вот эти вот слова, пусть вы суд... Якщо ви железняк, я железняк. То, о, то подавайте то на мене в суд. Я подам. Я розберусь з санаторіями і прочими. Давайте, давайте. Будь ласка, без образів. Вони хотіли мене посадити, а тепер вони ще розмущатися будуть. Це ваші... Ваша честь, це не стосується процесу. Хай не провокує. Це, хай не провокує. Я хотів, щоб ви... Казнократ. Все. Я сказав своє, казнократ. І ще... Далі мовчимо. Ваша честь. Мовчимо. Родинка. Я ваше... прошу, перестаньте, будь ласка. Ну, мене, він припиню, має право. Припиню я... розгляд справи і відкладу судове засідання. І не буду розглядати далі. Припиніть оте. Буде читувати. Продовжу. Фонд соціального страхування тимчасово працездатності. Хто буде прийдати? Романова. З банком сектор. Ага. Да, області у справі групи 4, блок 110-28-15 про визнання банкрутом Товариства страждань відповідальності
У нас понад 2.2.2016 прийнято до розгляду заяви про грошові вимоги конкурсного кредитора Дніпропетровського обласного відділення на суму 12 549 гривень 24 копійки. При подачі вказаної заяви нами було сплачено судовий збір з розрахунку мінімальної заробітної плати на суму 2756 гривень. З урахуванням того, що відсутня ухвала саме на поточний період за результатами попереднього засідання, просимо включити до першої черги нашу суму сплачення судового збору. Так, надійшла відповідна ваша заява про включення до першої черги сплати судового збору. Приймається до розгляду і буде вирішено. Ну, питання іншому полягає. Є утримавчий лист, бачу. Не бачу рішення цього справи. Рішення ми не надавали. Ми надавали виконавчі. У вас існує? Є рішення Львівського суду. Скажіть, будь ласка, що стягнуто? Це не відноситься до штрафних санкцій? Ми розкладували цю суму, відноситься. Зараз скажу. У нас не прийнято за заліку було 7458,62 копійки. Це рішення номер один. Сума неправомірно витрачених коштів. Це із цієї суми 12,42,24. Так, ще раз, будь ласка, хочеться. 7458,62 копійки. Да. Це сума неправомірно витрачених коштів. Це рішення. Штрафні санкції. Дуже вимоги, будь ласка. А чому четверта черга? Тому що сума витрачених коштів не виноситься без страхових внесків. Це не є страховими внесками, а відповідності до закону про банкрутство у другу чергу задовольняються страхові. Це відноситься до страхових внесків? Ваша честь, можна? Я рахую, що це відноситься відповідно до закону 2244, який діяв на момент перевірки. Це відноситься до страхових коштів, всі суми, які акумулюються в фонді, а це і штрафні, і це страхові не входять. Ну, але воно входить до суми страхових внесків, як в терміні поняття. У вас є ще з собою закон? Будь ласка, зачитайте. Що відноситься до доходної частини там от, і до складу? Потрібно вияснити, до якої черги. Якщо це соціальні виплати, то це друга черга. Страхові внески, кошти відрахування, загальнообов'язкове державне соціальне страхування, у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та витратами загальнення поховання, сплачені згідно з законодавством, що є народовим призначенням та законом України про збір та облік єдиного внеску. Загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Кошти, що надходять від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які спрямовуються на страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та витратами з умовленого поховання. По-перше, це виплати були проведені соціальні послуги за рахунок сплати єдиного внеску. А вже потім ці суми вони входять в склад страхових внесків, бо уплата єдиного внеску була, а виплати проводяться за рахунок єдиного сплати страхових внесків. А далі вже, тобто це були виплачені послуги, надані по путівкам санаторно-курортним, після чого суми були не прийняті до заліку, застосовані штрафи пені до цього. Тобто пені штрафи вносять. Я бачу, є штрафні санкції. Да, то штрафи пені то йдуть в ту, а я все-таки настерігаю суд, щоб розглянули, щоб віднесли до другої черги. Штрафи, пені, я не штрафи, я говорю іменно суму, яка прийнята до заліку, 7 тисяч. Бачимо, да. А скажіть, будь ласка, стягнули в примусовому порядку, якщо це було рішення ще 2015 року? Не відбувалося, виконавчі листи досі знаходяться в органах державної виконавчої служби. Ви довідку не брали від виконавчої служби? Ми на тот період, коли заявляли, брали довідку. У нас є відповідь, ми надавали розпорядник майна, а ви відходите. Суду не надавали? Суду не надавали? Суду не надавали? Місяця у вас докази з виконавчої служби? Я подала сьогодні облікову карту про зміни виконавчих повернень на відносно температурі. Можна побачити, що стягнули. Відносно кого було стягнули, відносно кого не було. Не було стягнули? Не було. Походу не було стягнули, не копійки. Прокоментувати, так? Да? Так.
Погоді, я хочу звернути увагу, що вони подають ксерокопії незавірені, так? Це люди, які заявляють. Я хочу сказати, вся ця тягімотіна, яка виникла, вона виникла ще, коли я не був директором. Тому самих оцих злочинів, які робили вони проти працівників, я не був свідком. Я вже зіткнувся з тим, коли було якесь рішення суду. Значить, що я хочу сказати? У нас існує цей фонд по відшкодуванню цієї незаконності. Він знаходиться в 50 метрах від прокуратури. Тоді, коли прокуратура фальшифувала на керівників нашого підприємства злочин, вони пройшли і вона подала отакий позов і ще подали на мене заяви про притягнення до кримінальної відповідальності. Як ви бачите, зараз я не мав ніякого відношення, людина хоче мене зробити винним. Ваша честь, ну це не відноситься до суті. Що в тому вони хочуть мене зробити винним, що я не подав якісь розрахунки, вони подали заяву до до прокуратури про притягнення мене до кримінальної відповідальності. Це не стосується цієї справи. Є рішення суду. Значить, рішення суду адміністративного. Я його оскаржу в будь-якому випадку з тих людей, які... На сьогоднішній день воно набрало? Набрало чинності. Ну я не це. Я маю право подати. Відповідно до Конституції України набрані законні сили рішення суду. Мене вони не цікавлять. Вони не будуть ні в комітеті кредитором, нічим. Значить, мене вони не цікавлять. Мене цікавить інше. Значить, на сьогоднішній день вони мені пропонують, прийди, дай які-небудь бумажки, і ми людям виплатимо по вагітності, чи по цьому, по народженню дитини. Оцей чоловік пропонує мені підробити якісь докази для того, щоб люди отримали. Люди платили внески. Ну це не стосується, це зовсім інше перекручені ці справи. Ну я вас прошу, давайте по справі. На мене голос не повишає. Я стою, а ви сидите.